Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Підсумовуємо цей політичний тиждень. Гість нашої студії – народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго ранку. Може, якщо говорити про найбільш помітні події цього тижня, звісно, варто почати із найбільш знакової дати. Це 21 листопада, День Гідності та Свободи. Чи є для вас ця дата знаковою? Які відчуття вона у вас викликає? Ну, безумовно, ця дата, вона увійшла вже назавжди в українську історію. І, власне, 21 листопада 2013 року розпочалися перші протести на Майдані. Тоді ще вони були доволі локальними, давайте говорити відверто, це ще не був той, власне, та революція гідності, яка розпочалася трошки пізніше, але це вже був початок цього процесу. І я дуже добре пам'ятаю, що я був той вечір, зокрема, з іншими свободівцями, ми тоді прийшли теж на Майдан. Людей було, ну, в принципі, можливо, десь в самий найбільший момент десь близько 1000. Спочатку збиралося, буквально було кілька десятків, потім вже кілька сотень. І тоді ще, ну, так, нічого особливо не було зрозуміло. Було зрозуміло обурення людей через рішення уряду Азарова про згортання євроінтеграції. Всі розуміли, що це вже такий певний, скажімо, дуже серйозний розворот знову в бік Росії, в бік Совка. І... Ну, тобто це була ще не революція, це був протест, так? Так, це був, власне, це був протест, ще дуже такий загальний, ще не було зрозуміло, власне, контури цього протесту, що ж, власне, як цей протест здійснювати. І далі воно якби закрутилося, і в результаті, ну, це побиття студентів, побиття молодих людей на Майдані, оце брутальне, яке шокувало тоді всю країну в ніч на 30 листопада. Воно вивело 1 грудня уже мільйони людей на вулиці, і вже стало зрозуміло, що це не просто протест, це революція. І це вже революція гідності, тому що ті вимоги, ті внутрішні, якби, внутрішні цілі цієї революції, вони вже виходили набагато ширше, ніж просто навіть саме по собі питання євроінтеграції чи асоціації з Європейським Союзом. Уже, по суті, це була боротьба за збереження держави. Це була боротьба за людську гідність, це була боротьба за те, щоб, власне, Україна стала іншою, Україна стала справедливою, не олігархічною. Зараз, звичайно, коли ми проводимо, от уже 4 роки пройшло від тих подій, зараз підбиваємо якісь попередні підсумки, то, ну, ми багато що можемо сказати, що вдалося, що не вдалося. Але я думаю, що процес ще не завершений, тобто революція триває. І поки не будуть виконані завдання цієї революції, ми не можемо поставити крапку в цій історії. Головний здобуток для вас який? Збереження України як держави. Тому що, от, знаєте, зараз багато хто розказує, особливо ті, хто і тоді був противниками Майдану, хто тоді вже був проросійський налаштований там, і готував, по суті, російську агресію. Вони сьогодні намагаються Майдану закинути, що це, мовляв, Майдан винен, Революція Гідності винна в тому, що Україна там тимчасово втратила певні території, так, що от, там Крим, Донбас, російська агресія. Ну, правда, вони ж то і російською агресією не називають, ті, хто так говорить. Вони кажуть, втратили. Просто, от, знаєте, йшли собі і втратили. Тобто те, що там російська армія воювала, те, там, що все, да, це планувалося завчасно. Да, це взагалі не враховується. От, просто от, втратили. Так от, якби не Майдан, то вся Україна була би сьогодні в ролі Донецька і Луганська. Сьогодні би, ну, якщо б і був якийсь спротив, то цей спротив був би, знаєте, напевно, як в 40-х роках Українська повстанська армія там, в західних регіонах, там, напевно, так? Ну, може ще в якихось. Да? А насправді лінія фронту була би зараз не в Донецькій області, а там, в Львівській області. Треба просто це розуміти, що Майдан вирвав просто навіть не з лап Януковича, бо Янукович тоді вже остаточно перетворився на московську маріонетку, а з лап Путіна. Тобто фактично Путін уже розумів, що все, він отримує, Янукович йому приносить Україну. І ми б мали би сьогодні от те, що в кращому разі, самий найкращий варіант – це щось типу Білорусі, і то навряд чи. Тобто це був би просто... Людина, країна і політично, і економічно залежна, так? Навіть не просто залежна, країни би просто не було. Ну, може, на папері би вона існувала в якомусь урізаному вигляді, але це вже б не була б Україна. І це, власне, і була основна причина Майдану, це і була основна причина революції. Безумовно, були інші причини. Та ж сама антиолігархічна складова. Тобто, насправді, Майдан, одна з основних його внутрішніх цілей, це була боротьба з олігархатом, це була побудова справедливої політично-економічної системи. Ну от, якщо ми говоримо там про досягнення Майдану, то от якраз по цьому пункту досягнень жодних. Тому що олігархічна система, вона не тільки не зникла, вона, на жаль, десь навіть і укріпилася за ці роки. І от тут, я думаю, що роботи у нас, як то кажуть, не початий край. І поки в Україні не буде дійсно демонтована оця от феодальна олігархічна система, ну, ми не будемо мати вирішених тих завдань, які ставила перед собою Революція Гідності. Ну, от, зокрема, чималі проблеми ще в одному напрямку – це боротьба з корупцією. Цього тижня ми стали свідками такого чергового витка скандалу між новоствореними антикорупційними органами. Як ви все це сприймаєте і чи бачите взагалі ефективність їх роботи? Ну, давайте виходити з того, що, напевно, важко всіх оцінювати гамузом, так? Тобто є, напевно, якісь проблеми в кожному органі, але є все-таки різні рівні цих проблем. І от якщо ми зараз подивимося на те, що відбувається, наприклад, в НАЗК, ну, це виглядає просто як повна профанація. І ситуація, коли йде, ну, там, абсолютно, там, 2 роки вже пройшло після початку електронного декларування, і у нас досі там 90 чимось декларацій перевірено. Ну, це і перевірено так, що жодних претензій, так. Тому мені здається, що це, ну, очевидний висновок, там, що це за орган і що він робить. Що стосовно НАБУ, то, безумовно, я не можу так сказати. Вони, в принципі, показують певне бажання все-таки зараз займатися конкретними антикорупційними заходами і конкретними справами. Але в них фактично дуже обмежений інструментарій, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що в судах фактично відбуваються основні події, тому що суди приймають рішення, там, чи винна людина, чи ні. І вони займають майже завжди сторону кругової поруки, сторону корупціонерів. Тобто, і фактично ми розуміємо, що сьогодні, напевно, боротьба з корупцією – це питання не там, навіть так, там, якихось технічних нюансів, а це питання бажання чи небажання це робити. І от абсолютно тверде переконання, що нинішнє політичне керівництво держави, ну, не має бажання цього робити, тому що воно само є частиною цієї корупції, і воно само, насправді, зацікавлено в тому, щоб нічого не змінювалося, щоб ця система далі існувала. Так, безумовно, під тиском суспільства, під тиском, там, скажімо, вимог революції. Їм треба було для того, щоб зберегти хоча б якусь зовнішню легітимність, їм треба було піти на певні символічні поступки в цих питаннях. Але ми бачимо, що вони, роблячи крок вперед, вони робили 2 кроки назад, вони ставили дуже багато різних запобіжників, щоб це все перетворилося в очевидну бутафорію, як це зараз відбувається. І тому мені здається, що от для нас, для свободівців, є очевидним, поки у нас існують офшорні схеми в країні і виводяться десятки мільярдів доларів з нашої держави, і наш законопроект, який це може заборонити, взагалі ніхто не розглядає. Поки в Україні повністю вся економіка монополізована і олігархат на цьому самозбагачується, і ми пропонуємо змінити цю ситуацію через наш закон, ніхто цього не хоче робити. І багато інших подібних прикладів. Це і є от, фактично, яскраве свідчення того, що, на жаль, сьогодні корупція – це синонім політики в Україні. Ну, цього тижня також призначили керівника Державного бюро розслідувань. Це ще один орган у цій антикорупційній системі України. Яким ви бачите його завдання? Цей орган планувалося створити ще дуже-дуже давно. Насправді, навіть в Конституції, яка була ухвалена в 96-му році, якщо уважно подивитися, фактично мова йде про те, що функції слідства у прокуратури, вони є на час, поки не створений відповідний новий орган. Так? Тобто це ще з середини 90-х років в Україні тривала от, власне, цей процес, нібито, значить, створення цього органу. Насправді, про що мало би йтись? Мало би йтись про те, що, як і у всіх цивілізованих країнах, функції, власне, слідства мали бути прибрані від прокуратури. І фактично це має бути окремий орган, який має займатися слідством. І в результаті цього всього зараз ніби як цей орган створюють, але знову ж таки його створюють з доволі обмеженим колом повноважень. Тобто це не всі питання слідчі, це тільки ті, які стосуються там високопосадовців і так далі. А по-друге, в нього, очевидно, зараз буде багато перетинань з тим же НАБУ. хоч там ніби воно розведено, але по суті вони, я думаю, будуть мати постійно оцей от конфлікт. Знову можемо побачити цю конфронтацію. Конфлікт повноважень, так? Конфлікт компетенцій, скажімо так, предметів відання, так? Тобто вони постійно будуть, я думаю, вони доволі розмито прописані насправді, хто, чия де компетенція. І мені здається, що, судячи з того, як відбувався конкурс до Державного бюро розслідувань, що півтора роки тривав конкурс до керівних складів, так? Це, ну, свідчить про те, що цей конкурс був, ну, скажімо так, під впливом зовнішнім, і що, ну, не може звичайний конкурс, об'єктивний, спокійний, він тривати півтора роки. Це просто якийсь абсурд. І мені здається, що, по-перше, це було штучне затягування. По-друге, це було явно бажання довести ситуацію, ну, скажімо, до того, коли взяті з мором, як би мовно кажучи, коли вже буде найбільш вдалий момент для того, щоб провести там своїх людей. Ну і плюс треба розуміти, що це робилося ще для одної причини. Ви знаєте, що з 20 листопада у нас відбувається дуже такий цікавий момент. У нас фактично блокується розслідування по тисячам кримінальних проваджень, які якраз стосуються високопосадовців, які Генеральна прокуратура розслідувала, але тепер уже згідно закону вони не можуть далі проводити розслідування, і вони мають передати ці питання до ДБР. Але враховуйте, що ДБР зараз, ну, от навіть якщо фізично не може запрацювати, да, його призначать навіть, бо конкурсна комісія його обрала, але призначає його все ж таки президент. І президент ще навіть поки що не призначив. От поки призначить президент, ну і сам цей новообраний голова каже, що йому потрібен десь приблизно рік, для того, щоб запрацювала відповідно цей орган. Тобто, фактично, давайте говорити так, мінімум рік у нас всі ці справи просто зависають в повітрі. Вони не розслідуються. І мені здається, що чи є вихід цієї правової колізії? Ну, це свідомо робилося. Я думаю, цю колізію свідомо створили, бо якщо б, очевидно, ДБР було створено там півтора-два роки тому, десь як воно мало би бути, так? То тоді б воно б планово, спокійно б переходило і не було б ніяких проблем. А зараз виходить так, що, я думаю, це робили, і це була одна з причин, чому затягували питання по ДБР, зробити максимально це все довго. І мені здається, що немає особливого бажання у них зараз цю ситуацію вирішувати, вона їх влаштовує. Єдине, ну а технічно це вирішити не складно, це треба продовжити, очевидно, ще на рік там, чи на якийсь певний час повноваження прокуратури по розслідуванню цим справам, поки йде оцей перехідний період. Бо інакше вони просто ніким не будуть. Тобто тоді, принаймні, буде можливість перейти до прокуратури і сказати, чого ви не розслідуєте, ви мусите це робити. Бо зараз у них буде, вони будуть казати, так ми не можемо, у нас закон забороняє, вибачте, це ДБР. І тривати це може допоки. А ми приходимо в ДБР, а там кажуть, слухайте, у нас ще тут навіть приміщення немає, у нас люди не найняті на роботу, у нас комп'ютера немає, що ви від нас хочете? От буде, от тоді приходьте, а буде там через рік, в кращому разі. Тобто тут от така от створена штучна колізія. Пане Андрію, одна справа – це розслідування справ з топ-чиновниками. І тут зрозуміло, що можуть бути впливи. Хто впливає на розслідування справи Майдану? Цього тижня ми почули від Генеральної прокуратури, що лише одна людина відбуває безпосереднє тюремне ув'язнення. Ну, дивіться, насправді ця справа, вона так само, ну, ми прекрасно розуміємо, що там замішаний, ну, не просто політичний вплив, а величезний політичний вплив. І я просто, щоб не бути голослівним, не повторювати ці очевидні фрази, я просто коротко розкажу одну дуже яскраву історію, конкретний приклад. В 2014 році був затриманий українськими правоохоронними органами і відправлений в слідчий ізолятор такий собі не дуже відомий широкому українському загалу персонаж, як Дмитро Сидовник. Хто це такий? Це та людина, яка командувала ротою Беркуту, яка вранці 20 лютого 2014 року безпосередньо розстрілювала людей на вулиці Інститутській, розстрілювала Небесну Сотню. Є навіть відео, де сам пан Садовник безпосередньо стріляє з автомата в натовп людей. Тобто ця людина є вбивцею і ця людина командувала розстрілом. Крім того, що він сам по собі є злочинцем, який має понести покарання, він також є дуже цінним свідком, тому що він може розказати, власне, хто ж давав команди, яким чином давалися ці команди, як їм видавали зброю, як їм видавали набої, хто їх інструктував і так далі і тому подібне. Відповідно, це, по суті, напевно, навіть єдина така пряма лінія, яка мала би бути до, власне, замовників, організаторів вбивства, від виконавців. І що відбувається в 2014 році? Його затримують, він декілька місяців знаходиться в СІЗО. І потім його відпускають, суд його відпускає, просто з-під варти, на домашній арешт чи якусь підписку там про невиїзд. І одразу ж, очевидно, він зникає з радарів. Проходить деякий час, і він вспливає в Росії. Тобто ця людина уникла відповідальності. Ця людина уникла можливості дати покази, власне, про те, що ж, власне, відбувалося на Майдані, хто давав йому ці накази. І зараз, буквально півроку тому, один з адвокатів родин Небесної Сотні, його прізвище Тітич, доволі відома публічна людина, дає часто інтерв'ю, він заявив про те, що на його думку, а це заява не просто якоїсь людини з вулиці, а адвоката, який захищає інтереси родин загиблих. Він сказав, що за його інформацією це не просто був, там, знаєте, якась корупція в суді чи там домовленості і так далі. Це був обмін. От вдумайтеся, це був обмін. Тобто, за інформацією, на що саме? Ну, напевно, на когось обміняли у цього от садовника. Ну, в плані от, обміну заручниками там, і так далі. Але уявіть собі, це людина, яка командувала розстрілом Небесної Сотні. Тобто, я просто хочу, щоб ви усвідомили. І от після цього говорити про якесь розслідування, що хтось його проводить, що комусь цікаво все-таки докопатися до найменших нюансів і довести цю справу до кінця і таки покарати винних. У мене немає жодної віри в це після таких ситуацій, тому що я абсолютно переконаний, що навіть обмін чи не обмін, таке питання, випустити людину такого, злочинця такого масштабу, це могло бути рішення лише на рівні керівництва держави. Це не могло бути, ну я ж прекрасно розумію, як працює система. Ні одна суддя, ні за який хабар навіть не взяла би на себе таку відповідальність. Очевидно, що це було певні гарантії, певні домовленості. І от після цього, ну, я переконаний, що говорити далі про серйоз, про розслідування, на жаль, не доводиться. Тому що це розслідування було свідомо заведено в глухий кут. Свідомо. На жаль, маємо ставити крапку, а в цій темі, певно, що 3 крапки. Я вам дуже дякую за цю розмову. Андрій Іллєнко, народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.